Андрюха! Андрюх! Виходь футбол грати. Я не можу. А чого? Я ж уроки не зробив і не п'їв. То хоч м'яч кинь. Зараз. Лови! Саме так колись розпочиналися найзапекліші футбольні баталії у наших дворах. Всім привіт, сьогодні ми поговоримо про розвиток футболу у Хмельницькому. Усі професійні футболісти розпочинали свою кар'єру не з величезних футбольних полей. Вони розпочинали її якраз на футбольних майданчиках у звичайних шкільних дворах або у себе у дворі. Правила в нас також були досить специфічними. Чий м'яч – того правила. Матч закінчувався тоді, коли мама кликала додому, а грали – ну все, що кругле було, тим і грали. У Хмельницькому також можна знайти, де пограти у футбол, головне, щоб було бажання та час. Футбол – гра мільйонів. Приблизні правила знає кожен, навіть той, хто не є фанатом. А от у нашому дитинстві та, мабуть, і зараз у кожному дворі правила цієї гри були особливими. Майданчиками ставали будь-які мінімально безпечні та рівні ділянки, воротами слугували два портфелі або цеглини. А якщо пощастить знайти два дерева, схожих на штанги, тому місцю судилося стати нашим Сан-Сіро. Кожен хлопчик прокидався з м'ячем і засинав з ним же. Шукався будь-який привід не заходити додому, навіть на обід. А гра закінчувалася, коли власника м'яча кликали додому батьки. Сьогодні суперників у дворового футболу побільшало. Комп'ютерні ігри, соціальні мережі, будь-яку гру можна завантажити на телефон чи інший девайс та грати навіть у маршрутці по дорозі до школи. А от майданчики для гри тепер дійсно можна назвати стадіонами. Тільки у нашому місті є 5 майданчиків зі штучним покриттям. На вулиці Інститутській біля студентських гуртожитків, у парку імені Франка, на території 18-ї школи та міліцейського комплексу. Та зрештою велике штучне поле біля 14-ї школи. Тут грають і діти, і дорослі. Обираєш зручний для себе час, завчасно резервуєш стадіон, збираєш друзів і вперед. Футбол і тільки футбол. З власного досвіду скажемо, що знайти у насиченому графіку майданчиків вільний проміжок часу для себе не так легко, але можливо. На одному з таких покриттів вирішили згадати футбольне дитинство і ми. Мало хто знає, що пограти у м'яч із друзями можна і на головній футбольній арені нашого міста – стадіоні Поділля. Оренда поля коштує не так дорого, як можна було б уявити, але пограти на великому справжньому стадіоні – мрія кожного хлопчика, яка варта того. Зараз на стадіоні відбуваються здебільшого матчі чемпіонатів міста та області, проводять турніри з регбі та організовують концерти. А колись наша футбольна арена збирала вболівальників на матчі чемпіонату України і була свідком запеклих поєдинків футбольного клубу «Поділля». Періоди в команди були різні. Серед досягнень клубу – четверте місце у першій лізі 1992 року та перша сходинка у другій лізі сезону 97-98 років. Серед досягнень клубу – четверте місце у першій лізі 1992 року та перша сходинка у другій лізі сезону 1997-1998 років. Серед керманичів, що побували на тренерському містку ФК «Поділля», виділимо Віталія Кварцяного та Мирона Маркевича, яких зараз знає кожен вболівальник України. Серед гравців, що пограли у складі хмельницької команди, Руслан Костишин, Олександр Гуменюк та В'ячеслав Шевчук. Зараз, на жаль, хмельницькі команди не беруть участі у чемпіонаті України. Але легендарна арена разом з вболівальниками чекають та вірять, що колись тут знову відбуватимуться матчі такого рівня. Майбутні Месі та Роналдо, що грають у дворах нашого міста, також живуть мрією колись вдягти футболку великого клубу зі своїм прізвищем. Уявляють довкола себе переповнені трибуни і, головне, грають у футбол, змушуючи старше покоління згадувати свої юні роки. А старше покоління тішиться тим, що у їх нащадків з'явилася можливість пограти в улюблену гру на комфортних полях. Євгене, перечисли мені, будь ласка, українських футболістів. Ну це дуже легко насправді. Шевченко, Рибров, Коноплянка, Ярмоленко, Російський. Стоп, переконаний, знаєш. А тепер футзалістів і пляжників.
Ну, їхні прізвища мені зовсім нелегко назвати, хоча я знаю про здобутки наших українських команд з цих видів спорту. Здобутки чималі. Наша пляжна команда з футболу посіла одне із призових місць на чемпіонаті світу. Футзалісти посіли одне із призових місць на чемпіонаті Європи. Здобутки чималі, я вважаю. Але насправді я знаю про здобутки нашої хмельницької футзальної команди «Спортлідер Плюс», тому що за доволі нетривалий період свого існування вони вже мають неабиякі спортивні результати. Так, і у цьому році вони вже увійшли до фінальної частини чемпіонату України з футзалу. Місто Хмельницький має великі футзальні традиції. Роками кількість команд у місцевих змаганнях зростала до кількох десятків. З недавніх пір кількість стала переходити у якість. «Спортлідер Плюс» – український футзальний клуб з міста Хмельницького, заснований у 2005 році. Ініціатором зародження міні-футбольної команди «Спортлідер Плюс» виступила Хмельницька обласна спортивна газета «Спортивний лідер Плюс». Команда успішно виступала на першому всеукраїнському турнірі «Кубок свободи» в січні 2010-го, після чого зі спонсорами та партнерами обміркували можливість спробувати виступити у першості України. У сезоні 2010-2011 команда взяла участь у чемпіонаті України з футзалу у другій лізі. За підсумками групового турніру команда посіла перше місце і вийшла у фінальну стадію. Серед чотирьох команд, які змагалися за медалі першості, хмельничани посіли третє місце, програвши усі поєдинки. Так буває, адже фінансові проблеми клубу Городенка змусили їх знятися зі змагань, а нашим футболістам відчути смак нагород. Завдяки цьому «Спортлідер Плюс» в жовтні 2011 року стартував у групі А чемпіонату України з футзалу серед команд першої ліги. В цьому ж сезоні було утворено фарм-клуб «Спортлідер 2», який розпочав свої виступи в другій лізі. Кубку України «Спортлідер Плюс» припинив боротьбу вже на стадії 1/8 фіналу, програвши Донецькому «Ресурсу» в обох матчах. Та й чемпіонат для команди минув не надто успішно. І у підсумку у турнірній таблиці вони посіли 8 місце з 9 учасників. З сезону 2012-2013 «Спортлідер Плюс» став першим футзальним клубом з Хмельницького, який пробився до вищого дивізіону чемпіонату України з футзалу «Екстраліги». З неймовірною швидкістю хмельничани стали одним із лідерів українського футзалу. З кожним роком результати ставали все кращими, а вболівальників на матчах все більше. І вже у цьому сезоні «Спортлідер Плюс» знову переписав історію, потрапивши до фіналу «Екстраліги». Найзапеклішими матчами плей-офф стали півфінальні поєдинки з Івано-Франківським «Ураганом». У протистоянні було все – і інтрига, і захоплюючий сюжет, і елементи трилера. Для Івано-Франківського клубу це був вже четвертий плей-офф в історії. А для «Спортлідера Плюс» – тільки перший. Але це не завадило хмельничанам вибороти путівку до фіналу у серії післяматчевих пенальті, забезпечивши собі як мінімум срібні медалі чемпіонату. Але апетит, як відомо, приходить під час їжі. В суперниках – діючий чемпіон – харківський «Локомотив». А за спиною – тисячі вболівальників, які вже пишаються командою та вірять у неї. Запах свіже скошеної трави нагадав мені дитинство. Андрій, це штучне поле, тут немає свіже скошеної трави. Ну, нічого. Сьогодні головне пограли в м'яч, пограли у футбол, згадав ті правила, які давно забуті. Дитинством все добре. Мені дитинство нагадало те, що ми дійсно знайшли з тобою час і місце, де пограти у футбол. Це ще раз підкреслює, що головне – бажання. Головне не забувати, якими ми були маленькими і у що грали. Ну, насправді, ми зараз вирішаємо тренуватися, тому що ми побачили, що ще того рівня високого, якого ми хотіли, нас немає. Тому тренуємося, а побачимося вже наступного тижня. Всі вперед! Green.
concentrated power of will. 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat or the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know him. But fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Tox picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still even in starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, got a picture connects, never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote, his will is beyond reach, and now it all unfolds, the skill of an artist. This is 20% skill, 80% beer, be 100% clear, cause Ryu was ill. Who would have thought he'd be the one that set the West in flames? Then I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man, Ryu had the stupidest verse. This dude is the truth, now everybody giving him guest spots. Stocks through the roof, I heard you fucking with S-Dot. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Call him Ryder, he's sick and he's spitting fire and Mike. Got him out the dryer, he's hot. Found him in Fort Minor with top. But a fucking nihilist porcupine, he's a prick, he's a cop. The type women wanna be within rappers, hope he gets shot. 8 years in the making, patiently waiting to blow. Now the record with Shinoda's taking over the globe. He's got a partner in crime, his shit is equally dope. You won't believe the kind of shit that comes out of this kid's throat. Top. He's not your everyday on the block. He knows how to work with what he's got, making his way to the top. He often gets a comment on his name. People keep asking him, was it given that Bertha doesn't stand for an acronym? No, he's living proof. Let him rock in the booth. He'll get you buzzing quicker than a shot of vodka with juice. Him and his crew are known around as one of the best. Dedicated to what they do and give 100%. Forget Mike. Nobody really knows how or why he works so hard. It seems like he's never got time because he writes every note and he writes every line. And I've seen him at work when that light goes on in his mind. It's like a design is written in his head every time before he even touches a key or speaks in a rhyme. And those motherfuckers he runs with, the kids that he signed, ridiculous without even trying. How do they do it? This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember.